На подвір'ї школи номер 45, що в другому Таврійському мікрорайоні, людно та гамірно. Школярі радіють, адже за кілька хвилин нарешті відкриють новий спортивно-ігровий майданчик, якого вони так довго чекали. На второму Таврійському мікрорайоні проживає на сьогоднішній день більше 20 тисяч населення. Цієї площадки категорично не вистачало для жителів цього мікрорайону. Вона одна із перших в місті. Після цієї площадки в 2018 році заплановано ще ряд площадок. Наші виконавчі органи постарались, причому кошторис пройшов всі процедури, експертизи, жодної копійки лишньої тут не потрачено. І от в результаті з'явилася в нашому спальному районі така красота. Урочисте перерізування червоної стрічки і новий майданчик уже готові протестувати маленькі жителі Таврійського мікрорайону. Площадку ее строили месяц. Здесь нравится горка, потому что они очень скользкие. Еще здесь мягко падать. На майданчику знайдеться місце не лише маленьким, а й старшим дітям і дорослим, котрі не байдужі до спорту. Тренажери, вони допомагають підтримувати форму, ну, і щоб в нього було всяких болячок, і щоб не болела там крепатура. Ну, і ще, коли нічого робити, можна займатися спортом і набрати сил. Площа, виділена під дитячі розваги, займає 350 квадратних метрів. Тут і раніше збиралися діти з усього району, адже поруч дві великі школи. Это была часть двора школьного, где были еще с советских времен сохранившиеся несколько элементов спортивных. Мы их поддерживали в хорошем состоянии, но, безусловно, они проигрывают такому детскому и взрослому комплексу. Каждый вечер собирались родители и говорили о том, что было бы хорошо, если бы тренажеров было больше. Больше было детских комплексов здесь. Ну и мечта сбылась. Майданчик обійшовся міському бюджету у 600 тисяч гривень, але з приводу цієї ініціативи суперечок у міській раді не було. У нас дуже складний депутатський корпус, різні погляди стосовно розподілу грошей міського бюджету, але що стосується освіти, охорони здоров'я, мені здається, є повністю підтримка всіх. Тепер у жителів Таврійського мікрорайону з'явилося ще одне улюблене місце для відпочинку. А батьки жартують, відтепер завжди знатимуть, де шукати своїх дітей.